дуже було небо таке гарне, світло, взагалі ніякої хмариночки не було. Приїхав до мене Сергій. Це було ну, таке щастя, просто я до нього так пригорнулася, ніби так от прийшов мій рідний от чоловік. Це Леся та Сергій Майорові. Кілька років тому вони стали сім'єю. Молоді, щасливі і з амбітними планами на майбутнє. Та радіти довелося недовго. У Сергія виявили пухлину. Пройшли комп'ютерну томографію, і там зразу лікарі поставили діагноз лімфогранулематоз. При обстеженні зробили біопсію, і підтвердився діагноз. І вже після того, як підтвердився діагноз, вже проходив лікування в Чернівцях. Півроку на лікарняному ліжку з десяток хіміотерапій, що обійшлися у тисячі гривень. Боротися з недугою Сергію допомагала вся родина. Дружина Леся згадує, ще нещодавно міцний і здоровий чоловік просто не ставав з ліжка. За всім я мусила дивитися, тому що він лежав, він тільки руку отак тримав, він заснути міг, він лежав собі. А я от постійно отак тримала за руку і дивилася, і не спала, і дивилася. Мама, слава Богу, допомагала дуже багато. Хвороба відступила, чоловік повернувся додому. Та, як то кажуть, біда не ходить одна. Через рік у Сергія почала боліти нога. Він не звертав уваги, думав, минеться. Та біль залишився. Чоловік звернувся до лікаря, а діагноз шокував. Асептичний некроз головки правої стегнової кістки третьої степені. Сказали, що треба зробити операцію і ставити протез. Тому що він вже не восстанавливається. Підтримую палочкою, тому що якщо не буду підтримувати палочкою, то буде ще хребет боліти, ну, позвоночник боліти. Вот. Ну і, відповідно, щоб менше нагрузку давати на ногу, щоб він менше стісувався. Тому що якщо я не буду підтримувати, то виходить, що він швидше зліжиться. І треба буде швидше робити операцію. А так поки малу терплю. Аби відволіктися від проблем, Сергій почав навчатися іконопису. Каже, це заняття дає йому сили боротися, бо через усі хвороби сім'я Майорових ще й не може мати дітей. Я вважаю, що на все воля Божа, значить такий мій крест. І все. З благодарністю несу його, як буде, так буде. Значить, буде позже діти. Наразі питання лише в грошах. Прооперувати Сергія можна і в Україні, а от протез потрібно замовляти за кордоном. Лікарі порадили Німеччину. Ціна питання – 4 тисячі доларів. Однак після лікування від лімфогранулематозу сім'ї Майорових самостійно не зібрати таку суму. Благаю вас, допоможіть, будь ласка. Хто чи може? Він в мене дуже хороший. Допомогти Сергію Майорову, побороти недугу і повернутися до повноцінного життя може кожен з нас. Контакти та банківські реквізити ви зараз бачите на екрані.